за надану мені можливість сьогодні зустрітись з вами і довести до відому громадян, платників податків щодо компанії декларування доходів громадян по наслідках діяльності за 2014 рік. Ми завжди в такий період зустрічаємося і завжди підводимо підсумки по декларуванню. Слід зазначити, що в цьому році компанія уже завершилась, і станом на сьогоднішній день у нас є 1205 громадян, які подали декларації до податкової, мається на увазі, це є фізичні особи, а не суб'єкти підприємництва, які подали декларації до податкової інспекції в зв'язку з тим, що вони отримували доходи з різних джерел або, відповідно, в них є перевищення оподатковуваного доходу за 2014 рік, де підлягає перерахування по ставці не 15, а 17%. Слід зазначити, що із поданих декларацій, завжди це для всіх є дуже питання таке, які всі хочуть знати, скільки є мільйонерів, то на цей раз у нас вийшло 9 громадян фізичних осіб, які задекларували доходи вище 1 мільйона гривень у 2014 році. Так, різні є джерела поступлення доходів, є і такі, які мали вище 1 мільйона доходів у вигляді виплати заробітної плати. Є такі, які мали від продажу нерухомості, від здачі майна в оренду, а також є декілька громадян, які отримали інвестиційний прибуток. Є двоє громадян, які отримали у спадкування або подароване майно, де перевищувало вартість його більше 1 мільйона гривень. А також є двоє громадян, які мали іноземні доходи, які теж перевищують більше 1 мільйона гривень. Це що стосується громадян фізичних осіб. Що стосується приватних підприємців, фізичних осіб, суб'єктів оподаткування, то по доходах за 2014 рік у нас є таких 17 підприємців, в яких перевищення було валового доходу або чистого валового доходу більше 1 мільйона гривень. Що стосується, знову ж таки, тих же громадян, які до нас подають декларації для отримання податкової знижки, тобто мають право на відшкодування податку з доходів фізичних, станом на сьогоднішній день у нас подано таких 772 громадянами подано такі декларації щодо отримання податкової знижки на загальну суму майже 1 мільйон 928,6 тисяч гривень треба їм повернути. Процес повернення проходить своєчасно у визначені законодавством терміни, тобто протягом 30 календарних днів, так як це є передбачено, і проблем із поверненням немає. Ну, це коротенько, що стосується компанії декларування. Безперечно, як і завжди, ще не всі фізичні особи, які мали доходи, подали декларації, є окремі такі, які порушують терміни подання декларацій. Ну, хто з них як на це реагує? За несвоєчасне подання декларації вони, до них застосовується адміністративний штраф у розмірі 170 гривень, то вони кажуть, що вони готові заплатити 170 гривень, якщо в них доходи були більше 1 мільйона, так? І вони це знають, так, але по якихось причинах або не мав наявності всіх відповідних документів, або буває таке, що їх немає на території, скажімо, міста чи України десь за межами, і тому поки що не всі подали. Ну, надіємося, що ми цей процес протягом до кінця травня, протягом червня завершимо. Що стосується в цілому, так як ми давно з вами не зустрічались, наповнення бюджетів, як зведеного державного бюджету, так і місцевого бюджету. За це ми вже вели розмову в зв'язку із децентралізацією фінансів. Безперечно, на такі, як обласні центри, це вплинуло позитивно. І ви знаєте, що ми завжди говорили, що ми державний бюджет виконуємо, а місцевий бюджет ми завжди не виконували. То по наслідках роботи 4 місяців поточного року при затвердженому бюджеті міста всього 80
Так, я дивлюсь, де є прогноз. При затвердженому бюджеті міста 63 мільйонів 660 тисяч на 4 місяці, фактично поступило 83 мільйони 767, або виконання становить 121,6%. Це майже на 20 мільйонів більше запланованих доходів 4 місяців поточного року.